Боротьба з важкими наркотиками є принциповою для поліції. Так от цього разу група була не регіональна. Працювала, як то кажуть, масштабно. Збували метадон та трамадол по усіх південних і центральних областях країни. Однак не серед всіх. Щоб стати клієнтом наркозбувачів, треба було здобути довіру. Адже окрім того, що злочинці збували наркотики, вони ще й серйозно впливали на інший криміналітет в регіонах. Так кажуть у поліції. Було проведено 14 обшуків і вилучено наркотики на загальну суму понад півмільйона гривень. Відомо, що основних фігурантів справи затримали на автошляху у Дніпропетровській області під час чергової оборудки із реалізації великої партії трамадолу та метадону. На ваших екранах якраз кадри затримання цієї групи. Ось вони вже всі обличчям до машини з руками за головою. Поліцейські проводять один із 14 обшуків просто на місці. Пакет жовтий, в якому знаходиться ще один пакет. Білий. І потім знаходиться синій пакет. В синьому пакеті. А в пакеті ви самі бачите що? Купа пігулок. Навряд чи вітаміни. Зараз уже судом почалася процедура арешту майна підозрюваних. А це 8 будинків в Запоріжжі та Києві. 3 автомобілі. Втім, суди ще триватимуть довго.